Мешканець Херсона переховував в одному з одеських супермаркетів боєприпаси. 39-річний чоловік залишив кілька гранат просто у камері схову. Продавець арсеналу пояснив, що привіз товар із Київської області, аби реалізувати або обміняти його. Втім, покупців йому знайти так і не вдалося. Привез гранати із Київської області в Одесу для продажі або обміну. Покупателя я не знайшов. Підозрілу сумку адміністрація супермаркету помітила під час огляду камер схову. Через це вирішили звернутися до правоохоронців. Вибухотехніки виявили гранати РГД-5 із запалами. Шукати їхнього власника довго не довелося. Правопорушника затримали менше, ніж за добу. Під час обшуків у його помешканні правоохоронці знайшли аналогічні боєприпаси. Правопорушнику оголосили підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. До обрання запобіжного заходу його помістили до ізолятора тимчасового тривання. Тепер чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.